Раніше вона була зухвалою і мішала з брудом своє легендарне прізвище. Тепер же Періс Хілтон подорослішала і почала вкладати зароблені своєю скандальністю гроші у власні прибуткові проекти. Але слава скандалістки досі дає про себе знати. Недавно її звинуватили в тому, що вона стала ініціатором бійки із папараці. Періс відпочивала у лос-анджелеському нічному клубі, на стоянці біля якого її почав знімати фотограф. Як пізніше розповів Біллі Барера, Періс подумала, що він зняв те, що, на її думку, не мало стати надбанням громадськості. Після цього дівчина зробила спробу схопити його камеру і повисла у фотографа на спині. При цьому її мережевна міні-сукня високо задралась, оголивши перед об'єктивами камер її спідню білизну. Проте не дуже пристойний вигляд аж ніяк не зупинив обурену білявку. У бійку втрутились друзі дівчини, які чомусь не намагались розрулити ситуацію, а так само накинулись на фотографа. Лише згодом, трохи вивільнившись, чоловік зміг покликати допомогу. Тепер постраждалий папараці має намір порушити позов проти Періс, адже, за його словами, він дістав серйозні ушкодження. Отже, цілком можливо, дівчина вкотре завітає у вже звичну для неї залу суду. Якщо це все-таки станеться, на певний час Періс доведеться відволіктись від поточних справ. Нагадаємо, на сьогодні вона записує свій другий студійний альбом. Однак під куренням вершин музичних хіт-парадів плани амбітної білявки не обмежуються. Періс повідомила, що вона хоче піти слідами свого прадіда і заснувати власну мережу готелів та розважальних закладів, нічних клубів і ресторанів. Зважаючи на багаторічний досвід династії Хілтонів, а також завзяття самої Періс, сумніватись в успіху цього підприємства не доводиться.